this was just what started as a static range, and they went through all the safety steps. Шлейку, ставлю свою ногу до його ноги, притик, держу гранату, вже одорване кольцо, відстрілюється ЧК, методом закидання сідаю назад. Якщо граната летить отак, навскосяк, падає ряд, для чого я його держу тут? Щоб осколки його не поранили. Я бачу, що вона взривається тут, я її одразу носив. Кожну думку записую, кожну фотографію. Так, двоє наступні, давайте.